Лежать сніги, я виглядаю весну, вона десь там, де змерзли солов'ї, вона іде, і я тоді воскресну. Я жду її, а може, не її, я жду себе, не знаю, чи діждуся, бо це ж не я в ці тоскні вечори. Соснові плечі вивірка обтрусить, стрічати весну вийдуть явори. Вона іде півнеба над плечима, і я іду про змертвий живоплід. У вікон призьби тануть під очима, сидить на призьбі Гофманівський кіт.